Добігає кінця сезон розкішних віденських балів. Цієї зими австрійська столиця встигла прийняти майже 500 000 гостей. І непогано на цьому заробити. Як більш ніж 100-річна традиція перетворилася на прибутковий бізнес і не втратила свого шарму, розкаже Анна Філь. Якщо вам ні з ким піти на бал, а танцювати кортить, це не проблема. За 150 євро увесь вечір можна вальсувати з красенем, який не полишить вас ні на мить і на ногу точно не наступить. Такий сервіс у Відні уже давно не дивина, особливо взимку, коли триває бальний сезон. Тут давні традиції поєднують із сучасним світом комерції. Розпорядник найбільшого оперного балу стверджує, у дечому такі зміни на краще, адже бал уже не привілей аристократів. Найпрестижніші бали, звичайно, є досить прибутковим бізнесом, але є менш масштабні заходи. Наприклад, бали, які влаштовують школи танців або навіть підприємства. Вони доступні для всіх. А от щоб потрапити на бал у Віденській опері, доведеться викласти щонайменше 290 євро. Це найдешевший квиток. А ще треба мати вечірнє вбрання, зробити зачіску і, головне, уміти танцювати. Утім, сьогодні від учасників вже не вимагають професійної хореографії, тож більшість на швидкоруч опановує вальс на спеціальних курсах. Але фахівці застерігають, так учасники ризикують звести на нівець увесь шарм балу, адже забувають про головне – особливий етикет та витончені манери. На першому уроці у танцювальній школі ми вчимо, як познайомитися з партнером, як підійти до незнайомої людини, наскільки близько можна стояти, як тримати партнера. Австрійська торговельна палата вже підрахувала. Цьогорічний бальний сезон став найбільш прибутковим. Потанцювати і відчути особливу атмосферу до Відня з'їжджаються тисячі туристів. Загалом цього року гості та самі віденці витратили на бали та приготування до них майже по 300 євро з людини. А бізнесмени та підприємці користуються таким зібранням потенційних покупців і не соромляться піарити свої кампанії або ж запрошують до танців ділових партнерів. Однак не для всіх бал – це спосіб заробітку. Для нас культура віденського балу унікальна. Приїжджаємо сюди просто танцювати і отримувати насолоду. Танцюємо, допоки не починаємо падати з ніг. Додому йдемо тільки, коли більше зовсім не в змозі танцювати. А знавці балів переконують, якщо традиція танцювальних вечорів пережила розпад імперій і дві світові війни, їй нічого не загрожує. Традиція балів житиме завжди, адже це дійство не що інше, як відкрите зібрання різних людей в одному місці. Тож важливо, щоб усі могли спілкуватися, дізнаватися один про одного щось нове. Цієї зими у Відні вже відбулося 450 балів. І завершується сезон зазвичай із закінченням святкування Масляної та початком Великого посту. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.